Добрий вечір. 23-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олексій Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. У Києві підірвали машину радника голови Деснянського району. Постраждали у шпиталі. Збіглого екс-президента Януковича ГПУ офіційно звинуватила у розгоні Євромайдану. Де обмінятися ідеями, затишно посидіти компанією та зібратись з думками. У столиці з'явилось нове приміщення для коворкінгу. Музей українського мистецтва перед вильотом. Аеропорт Бориспіль створив галерею, де пасажири побачать роботи вітчизняних митців. Але спочатку про події на війні. За добу на фронті поранення отримали троє бійців поблизу Зайцевого і Новгородського, де російсько-терористичні банди вели вогонь. За повідомленням штабу, протягом дня у зоні проведення АТО спостерігалася тенденція до зменшення кількості обстрілів з боку бойовиків. При цьому путінські похвостачі використовували гранатомети, кулемети, міномети та стрілецьку зброю. З озброєння БМП-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-терористичні найманці обстріляли Піски, Опитне, Мар'їнку та Красногорівку. А близько 7 години ранку з напрямку Спартака по Опитному терористи вели вогонь з 82-мм мінометів. На переговорах міністрів закордонних справ України, Швеції та Литви Павло Клімкін, Маргот Вальстрьом та Ліна Слінкявічус наголосили на важливості повної імплементації мінських домовленостей і висловилися за збереження санкцій проти Росії до відновлення Україною територіальної цілісності, а включно з відновленням контролю над усіма ділянками українсько-російського державного кордону. Швеція і Литва також висловили підтримку Україні у процесі реалізації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Глави МЗС Швеції та Литви підписали меморандум про взаєморозуміння між Шведським інститутом та МЗС Литви, згідно з яким Стокгольм та Вільнюс запроваджують навчальні та освітні програми для молоді і педагогічних кадрів з областей Східної України. Розгін студентського майдану 30 листопада 2013 року організував Віктор Янукович. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Головного слідчого управління Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Розслідування злочинів, скоєних проти активістів Революції Гідності, набирає обертів. Нові подробиці розкаже Олександра Роздорожна. Розігнати не можна помилувати. На питання, хто поставив вирішальну для студентів Євромайдану кому у цьому реченні, через два роки проливається світло. У Генпрокуратурі звітують розгін активістів 30 листопада 2013 року, ініціатива екс-президента Януковича. Виконували ж цей злочин екс-голова МВС Віталій Захарченко та тодішній секретар РНБО Андрій Клюєв. Як встановлено слідством, безпосереднє рішення про розгін Майдану та саме силовий спосіб такого здійснення приймалось безпосередньо колишнім президентом країни. Доручення на реалізацію цього плану було здійснено колишньому міністру внутрішніх справ України та голові секретарю Ради національної безпеки і оборони Клюєву. Потім виконання так званого рішення спустили заступнику секретаря РНБО Сівковичу та очільнику столичної міліції Куряку. Безпосередньо розігнати студентів доручили спецпідрозділу «Беркут». Роздавали вказівки, яким спосіб діяти. Це колишній керівник, заступник начальника ГУМВС в місті Києві Федчук, командир полку Кусюк. Враховуючи, що жодних законних підстав не було для цього розгону, тобто не було судове рішення, яке єдиною є підставою для припинення акції протесту, було надуманий привід, начебто для встановлення новорічної ялинки. Не без причетності Януковича та Захарченка відбулось і жорстоке побиття активістів 1 грудня 2013-го на вулиці Банковій, підозрюють у Генпрокуратурі. Злочином високопосадовців визнана і спроба силового розгону мирних мітингувальників на Майдані в ніч на 11 грудня. Аби придушити протести, вдалися навіть до судових рішень про заборону масових акцій. ОГПУ зауважують, більшість насильницьких дій – справа рук беркутівців, яких взагалі залучили неофіційно. У нас з Беркуту Київського на даний час є 5 арештованих осіб. Двоє перебувають в суді, троє слідство по них завершується. Під видимістю законної діяльності правоохоронних органів відбувалося жорстоке незаконне переслідування і побиття протестувальників з тим, щоб утриматись
при владі і уникнути відповідальності за вчинені раніше злочини. Наразі розслідується понад 2000 справ стосовно злочинів, вчинених під час Революції Гідності. Загалом постраждало більше 2200 потерпілих. Вилучено та оглядається більше 1500 трафіків телефонних з'єднань. Загалом у нас накопичено та оглядається, опрацьовується, аналізується більше 60 терабайт відеозаписів. У скоєнні протиправних дій проти активістів Євромайдану підозрюють більше 270 осіб. Перевіряють понад 200 правоохоронців, причетних до тодішніх подій у столиці, зокрема слідчих, прокурорів та суддів. Олександра Роздорожна, телеканал «Київ». Але сьогодні апеляційний суд Києва звільнив з-під варти під домашній арешт командира львівського «Беркута» Ростислава Пацеляка. Це рішення виніс суддя Валерій Лашевич, повідомляє журналіст Юрій Бутусов. І нагадав, що львівський «Беркут» брав участь у побитті і вбивстві майданівців 18 лютого 2014 року. Сьогодні вранці у Святошинському районі вибухнув автомобіль. Постраждалим виявився 35-річний радник голови Деснянської РДА Ярослав Погрібняк. Зараз він у шпиталі. За фактом вибуху поліція відкрила кримінальне провадження. Які мотиви замаху на вбивство і подробиці події в сюжеті Вадима Ярошенка? Трагедія сталася на вулиці Миколи Ушакова близько половини 9 ранку. Свідком жахливої події стала Маргарита Іванівна. Жінка живе у будинку навпроти і якраз у момент вибуху виглядала у вікно. Їхала машина, так донизу спускалася, і сильно здорово бабахнуло, і катануло дом, що в мене аж із подоконника цвіти летіли. Їхала нормально. А тут не доїжджала до краю, як сильно здорово бабахнуло, і вона стала. Тоді туди підійшли люди. Від вибуху здійнялась димова завіса, а частини автівки порозліталися в різні боки. В стані шоку водій вилетів з машини, потім перехожі взялись йому допомагати. Я спала, я встала від того, що був взрив до вікна, і то, що побачила, я, звісно, в шоці була. Я бачила його безпосередньо, як він вже лежав на цьому. Чесно, я перше те, що побачила, я думала, його повністю розірвало. Взрив був достатньо сильний, а можна так сказати, навіть стіни чуть-чуть пошатались, тому що дуже сильний був взрив, і одразу було дуже багато сигналізації, машини все почали сигналізувати. Я живу в другому кінці дому. Ви ж бачите, це відбувалося з лівої сторони, а я живу справа, в кінці, да. Ну, я був на кухні, і взрив був дуже сильний, стекла тряслися. Люди викликали швидку та поліцію. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Як з'ясували правоохоронці, водій виїжджав у справах і коли пригальмував, щоб пропустити інший автомобіль, пролунав вибух. Ймовірно, пристрій був закладений під дно поза шаховика. Внаслідок вибуху потерпілому понівечило ногу та грудну клітку. Знаходиться в тяжелому стані. Врачи на протяжении 4 часов сражались за то, чтобы сохранить. Но пока неизвестен результат. Находится в реанимации в тяжелом состоянии. Постраждалим виявився 35-річний радник голови Деснянської РДА Ярослав Погрібняк. Друзі потерпілого пов'язують інцидент з його роботою. Зв'язуємо, скоріше всього, що з професіональною діяльністю. Тому що так ворогів, наскільки я знаю, ми дуже давно дружимо, ворогів у нього не було. По крайней мере, за годы дружбы с ними никогда не слышал, чтобы о нем кто-то плохо отзывался или чтобы у него были какие-нибудь проблемы там с кем-то. Тим часом правоохоронці вже кваліфікують подію як замах на умисне вбивство. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 15 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне вбивство. Зараз зусилля правоохоронців спрямовані на те, аби встановити осіб, причетних до вчинення цього правопорушення. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». За тиждень на другому поверсі зупинки швидкісного трамваю «Площа Перемоги» розпочне роботу перший комунальний коворкінг столиці. Простір із доступом до безкоштовного Wi-Fi організовують для обміну ідеями та спільної роботи за інтересами. Наразі у приміщенні встановили додаткове освітлення, привезли меблі, постелили покриття на підлогу і встановили барну стійку, де можна буде попити чаю чи кави. Великі вікна розписали дизайнерськими малюнками. Особливість цього простору в тому, що він хоч і на висоті, але обладнаний ліфтами, тому буде доступний для людей з особливими потребами, повідомляють у «Київпастранці».
Це місце саме по собі навіть унікальне, тому що воно знаходиться над лініями трамваю, да, і кожні там 2-3 хвилини проходить трамвай. Шумоізоляція тут достатньо непогана, тому це не буде заважати роботі. Ми хочемо, щоб він був доступний. Ми плануємо тут проводити фотовиставки, організувати додаткові ще робочі місця для ноутбуків, крісла, тому що це тільки початок. Да? І опалення, підвести воду і санвузол організувати. До кінця тижня на вулиці Серафимовича з'явиться оновлений сквер. Вже близько місяця занедбану зелену зону облаштовують зеленбудівці. За роботами у сквері на Березняках стежила наша знімальна група. Попри будь-яку погоду, у сквері на вулиці Серафимовича має бути сонячно, тому паркові доріжки вбираються ось такі яскраві орнаменти. Фем до того ж плитка екологічна, кажуть комунальники. З роботами уже на фініші. Спочатку пісок, а потім щебінь, а потім оцев і фем лоджиться. Вони підуть, а зверху потім вібро-пліта і пісок. Ще кілька днів і під мозаїку тротуарної плитки сховаються усі доріжки скверу. Далі будівельники візьмуться за інфраструктуру. Будуть встановлені 15 лавочок, 15 ур. І можна сказати, що буде все закінчено. Також паралельно зараз ми закінчуємо газони. Здесь по метражам має бути 1600 газонів, але в зв'язку з тим, що робилася реконструкція і трохи заїздився газон, то тут буде около 4000 газонів. Насіння, яке потрапило в землю восени, кажуть, у зеленівачі має зійти густо і рівномірно. Насипається земля, завезена спеціально для цього. Потім сіється трава, все планується, і потім воно укатується, і буде дуже гарний газон. Не пустує земля і на клумбах, їх уже засадили рослинами. Озеленювачі кажуть, від ранньої весни і до початку літа ці квітники просто не встигатимуть відцвітати. Та ж маргаритка, вона появиться перша. Потім, після неї, буде ромашечка така маленька. После ромашки они первые выходят после зимы. Выйдут тюльпаны, крокусы. Таким образом, у нас клумба будет до конца мая, до начала июня постоянно радовать жителей. Аби вберегти красу, яка уже навесні проб'ється з-під землі, комунальники обрамлять сквер кущами з пірей та декоративною огорожею. Ми секції заготалювали в нашому КПУ «Зені» своїми силами, закупляли матеріал, і готові секції. А тут монтуємо. Плануємо буквально за недільку закінчити повністю периметр. Тут у нас з правої сторони буде входна група в виді арки, в якій буде заплітатися виноград вічі, і вона буде украшати. І все це на місці колишнього занедбаного скверу. За роботою працівників кияни спостерігають з задоволенням. І де ж душа радується, і діткам буде де погуляти, і таким дорослим, і бабусям, і пожилим людям буде де теж погуляти, і посидіти, і відпочити. Ну дуже ми їм вдячні. Закінчити оновлення скверу зеленбудівці планують вже до кінця тижня. Наталя Саданова, Тарас Мишак, телеканал Київ. Відтепер ознайомитися з кращими надбаннями українського мистецтва іноземні гості можуть безпосередньо перед посадкою на літак. В міжнародному аеропорту Бориспіль відкрився унікальний культурологічний проєкт «Галерея національної гідності». Перші представлені роботи подивились журналісти СТН. З аеропорту починається країна, тут про неї складають і останні враження. Яскраві, харизматичні, оригінальні, кумедні, такі як ці картини Марії Примаченко. Позитивними спогадами відтепер завершиться мандрівка Україною для іноземних гостей. Ми відкрили цей проєкт виставкою творів Марії Примаченко з приватних колекцій. Чому Марія Примаченко? Тому що це позитив, це віра в народ, віра в свою країну, віра в світле майбутнє, в гарний настрій. Ця виставка, вона дуже знакова для нас. Мы хотим начать галерею аэропорта как галерею гордости украинцев за художественные творения, которые были за много лет на этой благодатной земле произведены. И надеюсь, все пассажиры наши будут с интересом обращать внимание на эти чудеса. Створити справжній арт-майданчик спонукав досвід інших країн. Так, історичні артефакти туристи можуть розглянути на литовищі у Греції. Твори мистецтва презентують для гостей Британії. Тепер майже півсотні оригіналів однієї з кращих українських художниць 20-го століття мандрівники можуть побачити і в столичному аеропорту. Обрали місцем зону відправлення міжнародних рейсів, тому що розуміємо, що за короткий час, поки іноземці перебувають на території України, не завжди є можливість відвідати музеї, виставки. Тому хотіли, мріяли і сьогодні нарешті реалізували ініціативу із відкриття галереї мистецтва.
Картини Марії Примаченко прикрашатимуть литовище протягом місяця. Закордонні гості столиці ж приємно здивовані. Виставок такого формату ще не бачили. Мені дуже подобалися. Вони дуже, як виглядять, як ви, екзотичні на фоні аеропорту. Я принесу ці звісті в Тбілісі, може бути, ми зробимо виставку там. Це гарна ідея. І справді, ви можете насолодитися картинами, очікуючи літак. Це чудово. Звісно, приємно, але в аеропорту ти чекаємо скільки? 3 години, 4 години. Самоліт, в будь-якому випадку, іскусство – це завжди прекрасно. Тобто, я думаю, хороша ідея. Це наше таке надбання, тому що мало пропагандуємо нашу творчість. У нас є, що показати в Україні, таке, що, ну, я не знаю, одне з кращих у світі. Це та художниця, від якої хочеться жити. Після завершення експозиції галерею національної гордості поповнять іншими роботами українських митців, не лише художників, а й фотографів та скульпторів. Олександра Розорожна, Сергій Савчук, телеканал «Київ». І в мене все на цю годину. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю вас, шановні друзі. В ці хвилини у Слов'янському Мариборі збірна України з футболу проводить матч-відповідь раунду плей-офф Євро-2016. Господарям вдалося провести швидкий гол. Перший небезпечний момент біля воріт п'ятого реалізував Цезар. Таким чином, рахунок за сумою двох матчів усе ще на користь українців, але вже 2-1. Наступний гол словенців переведе матч в овертайм, тому нашим треба забувати, щоб уникнути неприємностей. Ще один учасник Євро визначається у парі Данія-Швеція. Гості з усиллями Ібрагімовича вийшли вперед. І враховуючи їхню домашню перемогу, максимально близькі до виконання завдання виходу на Євро. Питання про скасування чемпіонату Європи з футболу 2016 року у Франції не ставиться, заявив міністр у справах спорту і молоді Франції Патрік Кані. Спорт не можна зупинити тероризмом. Євро буде проходити з максимальним рівнем безпеки. Заходи безпеки будуть посилені у зв'язку з нещодавніми подіями. Але питання про скасування чудового свята не стоїть, сказав Кані, якого цитує Франс Прес. Раніше УЄФА наголосив, що Євро-2016 пройде у Франції у заплановані терміни з 10 червня по 10 липня. Додамо, що сьогодні з міркувань безпеки у Європі відмінено 2 товариські поєдинки. Німеччина-Голландія, що мав відбутися у Ганновері, і Бельгія-Іспанія його мали зіграти у Брюсселі. Змінимо тему. Інтерконтинентальний чемпіон WBO у важкій вазі з боксу Олександр Усік розпочав підготовку до бою з кубинцем Педро Родрігесом. Його проведення заплановане на 12 грудня у столичному палаці спорту. Промоутер Усіка Олександр Красюк повідомив, що цей поєдинок матиме статус підготовчого перед боєм за титул чемпіона світу. Олександр Усік упевнений, що зможе захистити свій титул. Попереду на нього очікує різнопланова робота у тренажерній залі, бігові заняття, безумовно, серія спарингів у рингу. Разом зі своїм тренером Алі Баширом Олександр вже переглянув деякі поєдинки за участі Родрігеса і спробує протягом 3 тижнів вийти на пік своїх кондицій, аби завдати чемпіону Латинської Америки невідпорних ударів. Будемо нарабатувати вже на протяжении місяця всю роботу в парах. Я не знаю, что-то особенности какие-то говорить. Парень будет выходить и пытаться выиграть у меня, да, бить меня и все остальное делать так, как это все хотят делать. Я буду плодотворно работать, не обращать ни на что внимания, ни на какие подводные течения, комментарии и все остальное, так, как и делаю это всегда. Ну і якщо на мені повідомила режисер нашого випуску Оксана Грімальська, рахунок у матчі Данія-Швеція вже 2-0, тож шведи можуть пакувати валізи у Францію на Євро-2016. У матчі Україна-Словенія, точніше Словенія-Україна, рахунок не змінився, поки що 1-0 на користь господарів. І на цьому все. Продовжуємо вболівати за наших футболістів. Дякую за увагу. Хай щастить. Добраніч. Thank you.